Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною в студії політолог, політтехнолог Кость Бондаренко. Вітаю вас. Доброго вечора. Та політолог Олег Лісний. Вітаю вас. Доброго вечора. Протягом цієї години поговоримо про таке. У Золотому відводять війська з обох боків. Зустріч нормандської четвірки відбудеться вже наступного місяця. Добровольці в Золотому йти не збираються. Сьогодні о півдні у Золотому розпочалося розведення військ. Першим про це журналістам повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко у кулуарах інвестиційного форуму в Маріуполі. Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Якби ви зараз були в Золотому, було б цікаво подивитися. Білі ракети злітають, витягуються війська. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЮ. Ми дали їм час на підготовку, так домовлено з ними, що вони мають під вас привезти більше нарядів, поставити відео, щоб побачити цей процес відведення, перевірити і доповісти нам, і Росії, і Німеччині, і Франції, що відведення завершилось. Спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік підтвердив початок розведення сил і засобів у районі міста Золоте Луганської області. Вордло зі свого боку теж почали відводити війська. У Мінську сьогодні проходили зустріч тристоронньої контактної групи, де погодили дату розведення сил і засобів у Петровському. У самому Золотому залишаються активісти Нацкорпусу та ветерани. Кажуть, захищатимуть місцевих жителів. Ні 7 днів і навіть одного дня тиші немає. Відводити наші війська зараз – це є, саме що не на є, злочин. Якщо влада піде на злочин і відведе війська, добровольці залишаться в Золотому. Про те, як відбуватиметься розведення військ, поговоримо з нашими гостями. Глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Отже, як от з вашої точки зору, все ж таки це добра ознака, що у нас поступово все ж таки виконуються мінські домовленості? Як ви вважаєте? Ну, насправді, як говорили в давньому часі, пакта сунт конкордат, то відповідно договори повинні виконуватися. І відповідно, якщо Україна брала на себе певні зобов'язання, то тим більше, якщо ці зобов'язання лягли в основу резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, то очевидно, що Україна рано чи пізно мала би виконати. Так само, як і інша сторона мала би виконати ці домовленості. Відповідно, важливий момент, що сьогодні, це вже прозвучало, що не тільки українська сторона відводить свої війська, а відводяться війська і з іншого боку, з боку ЛНР. А, тобто, не вважаєте ви таку, в такому розведенні військ деяку таку поразку національного корпусу, який відкрито виступав за невідведення військ, і там і ветерани були, і представники Нацкорпусу, і Білецький, і дуже часто з цього приводу там ставив ультиматуми, там 10-денні терміни. Але як ви вважаєте, вибачте, це зв'язано? Національний корпус не є суб'єктом якихось міжнародних, правових, політичних домовленостей і так далі. Він є однією із політичних сил. І поразка чи перемога національного корпусу навряд чи має когось хвилювати. Дякую. Пане Олеже, з вашої точки зору, це позитивний сигнал і це, я так розумію, реальні все ж таки кроки для того, щоб реалізувати мінські домовленості. Це, чи це може бути ще затягування часу, мабуть? Я трактував, що це поки що виконання умов Росії для того, щоб був зустріч в нормандському форматі. Ми виконуємо те, що знов в нас вимагає в односторонньому порядку Росія. Вона ні на які поступки не йде. Ми її вивели зараз взагалі в іншу сторону. Іншою стороною називаємо ЛНР-ДНР. Інша сторона – це Росія. От вона дуже гарно намальована. Тому я поки що розглядаю це як момент, який дозволить сісти за один стіл нормандській четвірці. Не більше. І от там ми вже побачимо, чи це перемога, чи це поразка. Це не коротка історія. Це тільки початок якоїсь історії. Я не можу зараз сказати, чи позитивної, чи негативної.
А от позиція представників Національного корпусу, там вони кажуть, що це злочин, що це не можна відводити війська, що це капітуляція. Тобто, яким чином це сприймати і чи можливі наслідки таких слів і якась реакція там, ветеранів, воїнів АТО, якісь мітинги чи військові, якісь протести? Ну, мені взагалі дивно, що, як кажуть, во главу угла поставили Нацкорпус. Є дуже багато ветеранських організацій, є політичних організацій, які, наприклад, проти цього. І вони вважають це вже шляхом до капітуляції. Це демократичне суспільство, кожен вважає так, як і потрібно, і висловлює свою думку. Загострювати увагу на будь-якій конкретній політичній силі я б не робив, тому що ну, це не зовсім серйозно. Вони не представляють більшість. Вони не виводили дуже масово людей. Тобто це було взагалі ну, один із. Тому, можливо, так зараз зручно знайти цей адрес гніва і показувати, що от саме Нацкорпус хоче, щоб продовжувалась війна. Ні, це не так. І я думаю, що це все-таки, я наголошую, це початок історії. Але я не знаю, якою. Дякую. Зараз хотів би показати одну новину з планшету. А саме, що штаб ООС ще вранці заявив, що обстріли відбувалися. Що обстріли все ж таки відбувалися. Але вже у другій половині дня все ж таки той же штаб АТО сказав все ж таки те, що була. І таким чином відведення військ відбулося. Тобто, як зрозуміти, коли потрібно, вони стріляють, а коли, вірніше, коли потрібно стояти на місці, кажуть, що є вогонь зі сторони непідконтрольних територій, а коли вигідно, що казати, що його нема, то кажуть просто, що його немає, і все. Є кілька аспектів, які варто взяти до уваги. Я погоджуюся з тим, що насправді для нас надзвичайно важливо, тобто для нас, для України, для української влади, надзвичайно важливо те, щоб відбулася зустріч у нормандському форматі. Більше того, щоб, можливо, в рамках цієї зустрічі відбулася двостороння зустріч і, відповідно, в ході зустріч президентів України і Російської Федерації. І, можливо, щоб в ході цієї зустрічі було узгоджено цілий ряд питань, які, можливо, пізніше можуть дати певні козирі Україні. Я сподіваюся все-таки на те, що... Ні, ну, тут уже питання, де, які межі компромісу, яка сторона зможе виставити. Тим більше, що українській стороні буде надзвичайно важко на цих переговорах, оскільки фактично доведеться Україні виступати проти трьох інших учасників, які будуть займати де-факто єдину позицію. От, здається, в газеті «Зеркало тижня» прозвучала така річ, що трикутник Україна, Росія і Європейський Союз поступово перетворився на пряму лінію, фактично, Україна і всі решта учасників. Тому, звичайно, буде важко в ході цієї нормандської зустрічі досягти компромісу, але цей компроміс буде необхідний. І тут питання, власне, що може стати предметом, це вже питання до дипломатів. Що для них є червоними лініями, за які вони не можуть зайти. Це перший момент. Другий момент полягає і у тому, що насправді українська зовнішня політика, безпекова політика, вони на сьогоднішній день не зовсім самостійні. І не все Україна визначає самостійно. Відводити, не відводити, йти на переговори, не йти на переговори. І вона далі продовжує узгоджувати ці позиції зі своїми стратегічними партнерами. І позиція стратегічних партнерів, можливо, важить навіть більше, ніж позиція офіційного Києва в цьому плані. Це другий момент. І я думаю, що в даній ситуації, напевне, що змінилися якісь і розклади значно вищого характеру, але якщо заглиблюватися глибше в даний момент, то ми можемо дійти до конспірології, тому що дійсно бракує інформації. І нарешті, ну, це вже не перший раз, коли українська влада говорить сьогодні біле, завтра чорне. От, а завтра після того каже, воно не зовсім біле, не зовсім чорне, воно, можливо, десь там таке малинове якесь там і так далі. Тобто до цього вже варто звикнути.
почути, що насправді ми живемо в епоху постправди, і, на жаль, і Україна, і офіційні українські заяви, заяви українських політиків і навіть державних інститутів іноді теж грішать цією постправдою. Тобто ви вважаєте все ж таки, що позиція Німеччини, Франції, Росії, вона скоординована і чітка, і Україна залишилася вже просто неодноразово звучали з цими трьома фактично странами. Так. Фактично можна говорити так. Справа в тому, що на сьогоднішній день прозвучало цілий ряд заяв і з французького боку, і з німецького боку, які просто показують, що вони зацікавлені у тому, щоб нарешті щось робити із Росією. Росія для них мислиться як великий ринок для їх товарів. Росія мислиться для них як один із їхніх торгових партнерів, і не тільки в сфері енергетики. От, і санкції, які сьогодні діють, для них на сьогоднішній день є з одного боку були зрозумілими в 2014 році, а на сьогоднішній день вони починають думати про те, як би обійти, минути ці санкції, що би такого зробити, чого би такого досягти, щоб ці санкції оминути. Тому що Україна є для них якби з одного боку і зрозуміла, а з іншого боку не настільки цікава, як та ж Росія. Зрозуміло. Пане Олеже, а як все ж таки сталося так, що Україна залишилася наодинці зі своєю позицією і позицією, по суті, Російської Федерації, яка підкріплена ще позицією Франції та Німеччини? Тобто, ну, це якийсь політичний фіаско, мабуть, дипломатія. Як це зрозуміти? Просто... Як ми дійшли до такого? Ми ще не дійшли. Я дуже сподіваюся, що все-таки, коли я говорив про початок історії, я все-таки сподіваюся на, якщо не хіпі-енд, то хоча б розумний. Ну, розумієте, якщо ми будемо сподіватися на те, що нас, що наш президент поїде і здасть повністю інтереси, тоді це дуже погана історія, і тоді це вже про іншу країну. Ми будемо частиною іншої великої країни. Ні, але все ж таки на якісь компроміси доведеться йти. І це очевидно, що на якісь кроки, які будуть суперечити національним інтересам, все ж таки прийдеться поступатися. Питання в тому, що зараз треба дуже гарно владі подивитися під ноги. Чи не лежать ті граблі, які лежали у кожної влади попередньої? Відсутність комунікації. Тобто, якщо зараз визначиться дата, і знов буде мовчанка про те, що ми поїдемо, що ми зробимо, давайте ми зробимо, а потім вам скажемо. Це дуже цікавий формат, який мені дуже подобається. Ми привеземо вам щось, ну потім покажемо, ну от, що привіз, то привіз, так? Ні, так не треба, і так неможливо в нинішній ситуації. Пресловуті червоні лінії повинні бути визначені до і у себе в країні. Зрозуміло, що я з колегою повністю згоден, що в цій ситуації дуже складно буде воювати з тими, у яких спільна мета, ну просто навіть елементарна. Всі троє хочуть зняття санкцій. Кожен по-своєму. Тільки Зеленський не хоче цього. Тому що це один із важелів головного супротивника Російської Федерації. І тому тут зрозуміло, коли гроші і коли гинуть інші люди, ну, українці, так, вони десь класні, вони фільми, там можна по них подивитися, можуть навіть і заплакати. Але гроші ближче, тому що на кожного давить бізнес. Хтось хоче війти в історію, як той же Макрон. Ми бачимо, що він зараз крокує сімимільними кроками для того, щоб зайняти от ще, ну, ще тепле місце від Меркель. Меркель йде в історію, а він хоче стати іншою людиною, яка от буде миротворцем, яка от об'єднає всю Європу і так далі. Залишитись може на другий термін. Але інше питання. Знаєте, що мене страшить в цій ситуації? Добре, дуже класні всіх ідеї. За чий рахунок цей буде банкет? Чи не за України? От це основне питання. Чи ми готові для того, щоб відстоювати, не перейти ті червоні лінії і відстояти національні інтереси? Тому що в пориві, тут же всі типу, миру хочуть. Да? У цьому пориві досягнути мир любою ціною можна втратити дуже багато, а повертати ніхто не буде. Тому що скажуть, дивіться, от були, от підписали, от ви сказали, от все. Живіть далі, як хочете. Тому це дуже серйозний виклик для президента. Мені здається, що це для нього момент істини. Тому що він прийшов як миротворець, але він повинен привести нам, ну, приїхати не на щиті. А він повинен нам привести рішення, яке прийме, ну, не все суспільство, розуміло, що не все прийме суспільство, але більше суспільство і з цим погодяться, якось будуть далі жити. Якщо привезуть таке рішення, яке буде для національних інтересів всіх, це перейдені червоні лінії, ну тоді це буде дуже складний, але потужний політичний конфлікт всередині, який може призвести до, ну, будь-чого.
Та історія, яку я не хочу. Погану історію. Зрозуміло, пане Бондаренко. А як ви вважаєте, може позиція Франції та Німеччини, вона полягає у такій координації з російською позицією? Саме в тому сенсі, що якщо санкції є відносно Росії у Європейського Союзу, то Росія просто вимушена дрейфувати в бік Китаю і посилювати економічні зв'язки та більше розвивати кооперацію з Китаєм. А Китай – це все ж таки, кажуть, перша економіка світу вже досить довго. І саме ці причини лежать в основі такої політики з боку Німеччини і Франції. Це набагато складніше. Скажімо, в тій самій Росії є, скажімо, там китайська партія, там, скажімо, як, тобто ті політики, які виступають за тісні стосунки із Китаєм, тісні стосунки із Пекіном і, відповідно, на перетворення на молодшого партнера в китайських планах, стратегічних планах, зокрема цей пояс і доля, так звані, тобто співтовариство спільної долі, так зване, і відповідно новий великий шовковий шлях або пояс, як його називають. От, тобто є ті, які відстоюють цю позицію. Є ті, хто каже, що давайте не будемо спішити з Китаєм, тому що Китай вже неодноразово продемонстрував неготовність до того, щоб захищати спільні інтереси з Росією. Скажімо, коли Росія пропонувала, наприклад, відмовитися від долара у міждержавних розрахунках на початку цього року, Китай відмовився від того, щоб підтримати Росію в цьому плані. Хоча свого часу, у 2014 році, саме Китай, завдяки своповим операціям, юань-рубль, врятував російську валюту, і це теж пам'ятають. Так от, інша позиція в Росії, наприклад, що давайте розвивати більш тісну співпрацю, скажімо, з Індією, і створити такий геополітичний трикутник Москва-Делі-Париж, який на сьогоднішній день також формується як противага пекінській політиці і як третя сила в стосунках між Вашингтоном і Пекіном. І, тобто є теж свої якби підводні течії. У Європі, скажімо, Китай також веде свою політику. Скажімо, сьогоднішня політика офіційного Риму в Італії, вона є більш прокитайською, скажімо, ніж проєвропейською чи проросійською. От, починаючи з серпня місяця цього року, уряд Конті і Луїджі Ді Майо, фактично він сьогодні більше контактує з Пекіном, ніж будь-якою іншою країною. Що стосується якраз Німеччини і Франції, вони зацікавлені у тому, щоб дійсно творити зону вільної торгівлі, про яку говориться вже багато, вже говориться кілька десятиліть. Це відома зона вільної торгівлі від Лісабону до Владивостоку, що, до речі, записаний в коаліційну угоду у німецькому уряді, при формуванні німецького уряду. Тому в даній ситуації якраз питання для Німеччини і для Франції – для старої Європи, для Західної Європи, це створення там нових стосунків із Росією як противага їхньої залежності, скажімо, повної залежності від Сполучених Штатів. У них на сьогоднішній день в трансатлантичній співпраці все не так добре, як було ще до 2016 року. От. І тому сьогодні Європа намагається за рахунок оцих використання Росії створити з одного боку ринок, нові ринки, відкрити нові ринки. Між іншим, я скажу так, що після введення санкцій, запровадження санкцій, жодна французька фірма не припинила свою діяльність в Росії. Це те, що через багато. Білорусь не тільки напряму стандартно якось напряму працюють далі всі французькі фірми, які були акредитовані, які працювали в Росії, вони далі залишились працювати. Це дані дані французької санкції просто чи як? Ні, вони просто вважають, що насправді санкції санкціями, але отут ми якби трошки зменшимо свою активність. Ці товари, як наприклад, підпадають під санкції, ми їх не будемо там, наприклад, або будемо в обхід санкції десь там виставляти, а будемо присутні на російському ринку, чи номінально, чи неномінально. Тобто є такий момент. І другий момент – це якраз, власне, зменшення залежності, в тому числі енергетичної залежності, за рахунок того ж самого нафтопроводу, газопроводу, вибачте, «Північний потік-2». Турецький потік вже, я саме так розумію, так, турецький потік. Між іншим, до речі, в січні-лютому були дуже драматичні стосунки між Францією і Німеччиною, пов'язані з енергетикою. В Ахенській угоді там не було згадано якраз енергетичні моменти, пов'язані
пов'язані із інтересами Парижу, скажімо, а тільки інтереси Берліну були враховані. Пізніше вони внесли корективи, які знову ж таки грали на руку стосунки Західної Європи із Росією. Тому дуже багато таких моментів, які показують, що там є пряма зацікавленість у тому, щоб Росію вивести з-під санкцій і використовувати зв'язки між Москвою з одного боку, а з іншого боку Берліном і Парижем. Дякую, дякую. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаю вас, ви в ефірі. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу звернутися до вас і такий запропонувати варіант. От скажімо, зараз Європа кинула Україну фактично, так? Ну, так. Сформулюйте своє питання. Я хочу формулювати так, що нам потрібно вернутися до Будапештського варіанту і вийти з тої асоціації і позаблоковий варіант. Будувати Україну не бути ні до Заходу, ні до Росії, а самостійно виконувати. Я думаю, що Росія погодилася на такі, бо тому що, напевно, ми маємо ту війну, тому що ми до НАТО і до того блоку пішли. І тут не треба нам відводити війська, а Росія виведе свої війська. Такий варіант, як вам такий варіант підходить? Дякую. Зрозуміло запитання. Пане Леже, як ви вважаєте? Все ж таки, якщо Україна повернеться до позаблокового статусу, і тоді, за логікою, начебто нашого телеглядача, відбудеться гарантії безпеки, і таким чином якось буде мир на Донбасі. Як ви вважаєте, реалістичний цей сценарій, і яким чином можна це реально реалізувати? Я вважаю такі от заяви про те, що треба просто перестати стріляти, треба просто погодитись. Вони, ну, скажімо так, не інфантильні, але вони нереалістичні. Тому що ми повинні усвідомлювати, які задачі стоять перед супротивником. І якщо задачі повернути під своє лоно в тому чи іншому в той чи інший спосіб, чи прямим загарбанням, чи знову ж так, як ми раніше були, то що б ми не робили в нинішній ситуації, фактично в нас історія не зовсім гарна. А позаблоковий статус ми вже от зараз переживаємо шостий рік, фактично, так? Ну, наслідки. Коли ми не захотіли, не змогли, там тодішні політики, вони думали, теж думали, да? А давайте ми не будемо трьохглавого орла дразніти, а давайте ми не будемо загравати з НАТО, а давайте ми позаблокуємо, позаблокових ніхто не трогає. А тим більше, що ми віримо в Будапештський меморандум зараз, ну це, розумієте, вже несерйозно, тому що якщо беремо Францію, так, Німеччину і Росію, ну вже зараз, на нинішній момент, от як їх можна змусити сісти за новий стіл, коли вони нас примушують сісти за інший? Але ж очевидно, що після так званого Євромайдану Україну дуже сильно нахвилило в сторону НАТО. І була реальна можливість те, що в Криму будуть стояти натівські бази. І це було чуть ли не основною причиною, чому Росія повела так себе у Криму. Ну, Росія повела себе раніше, ми повинні ще і там Тузла і так далі. Росія давно йшла до цього. Це ж, розумієте, знову ж таки, є міф про те, що от Росія подивилася на те, що відбувається в Києві, і от за пару-тройку днів вирішила забрати Крим. Ну, це смішно. Тому що до цього готувалися, це було видно, це було дуже сплановано. По цієї логіки, тобто Євромайдан теж так званий організувала Росія для того, щоб тоді Крим відійшов. Коли в тебе є готовий план, все розписано, так? То він, наприклад, можна зробити це в 17-му році, можна це зробити в 20-му, 21-му, а можна за сприятливих умов зробити тоді, коли такі сприятливі умови наступають. Тобто євромайданці просто стимулювали цей процес? Ну, бо такі дії бувають, розумієте, в житті. Ну, тобто, хочеш одне, виходить інше. Тому от грали я на руку зараз по вашій логіці, я дивлюся на відведення військ, на ці всі маніпуляції, які зараз відбуваються. Так? Тому я і дуже обережно дивлюся в майбутнє і не можу спрогнозувати, які будуть наслідки. Тому що це теж може спровокувати зовсім інші дії насправді. Не те, що буде мир, а буде дуже швидка поразка. Тому
дуже обережно зараз слідкую, дивлюся за цим всім, і оптимізму є трошки, але... Але ж ви розумієте, якщо брати цю логіку, то коли Порошенко, Парубій та Турчинов, ну, всі там лідери Майдану, тобто, якщо вони стимулювали цей процес, щоб Крим відійшов від України, то вони державні зрадники, яких треба засудити за статтею. Ну, бачите, ми йдемо в логіці Росії. Цього не відбувається. В цьому, що зараз відбувається, знаєте, як от, ну, не дуже хочу порівнювати Україну з нинішньою ситуацією. От коли гвалтівник каже, вона так одяглася, я не хотів гвалтувати. Вона от так от стала. Це аналогія дуже така... Так, а зараз ми робимо Україну винувати в тому, що відбулося. Не відповідає дійсності, тому що ну, конкретно дії ж Парубія, Порошенка, Пашинського, а дії Януковича до цього до чого були? От, що зробив Янукович? Навіщо він, скажімо так, зробив те, що зробив? Навіщо була пролита кров? Навіщо розганяти студентів? Так що давайте дивитися трошки далі. Але ж все ж таки розслідування досі не закінчені з цього приводу, і ми навіть не можемо сказати, що він до цього причетний фактично. На його дивіться, руках, а на, по Порошенку зараз і по Іреші немає взагалі ніяких по цій логіці. Тому це ми переходимо в ту сторону, самі дураки. В нинішній ситуації ми повинні думати, от я погоджуюсь повністю по економічній ситуації, виходить, що цей банкет буде за наш рахунок. От основне. Історію ми розберемося, подивимося, що буде. Але зараз всі, хто приїдуть в нормандський формат, вони сядуть за стіл, щоб якось нас... Ну так от, переконати в тому, що давай, ну, все, мір. Дякую, дякую. А дуже коротко, у нас ще на лінії телефонний дзвінок. З вашої точки зору, чому в рамках Будапештського меморандуму Україна не може чи, ну, може не хоче йти саме у цьому шляху, по цьому шляху, дивіться, по цьому для договору? Того, щоб Будапештський меморандум задіяти в повній мірі, потрібно запросити за стіл переговорів, як мінімум, ще Великобританію і Сполучені Штати Америки. От, відповідно, Сполучені Штати Америки протягом останніх 5 років не якось не намагалися долучитися до нормандського формату, не горіли бажанням, хоча за лаштунками всі чудово розуміли, що роль Сполучених Штатів є надзвичайно вагомою. От, хоча формально неформалізованою, вони формально не долучалися до цього процесу. І як змусити їх ще прийти до цього формату? І чому потрібно, наприклад, пояснити, що тоді виключаємо Німеччину? От, а включаємо Великобританію і Сполучені Штати, ну, якось буде трошки дивно. І знову ж, для того, щоб задіяти Будапештський меморандум, потрібна згода усіх учасників. Чи погодиться Росія, наприклад, на те, щоб працювати у з самого початку програшному для неї варіанті, коли будуть фактично проти неї всі, проти однієї? Дякую, у нас телефонний дзвінок у студію. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Анатолій з Житомирщини. І обвиняють багатьох у нас і в Європу, і Америку. Всі щось там повинні. На суспільство таке. Ви подивіться, кого ми вибираємо. Який рік ми вибираємо, не можемо вибрати. Добрались до того, що ходить хлопець, я не хочу по національності його назвати, але він... Як був клоуном остався, приходить, то чувака не називає. В ефірі, будь ласка, сформулюйте чітко своє запитання. Я хочу, що винувати люди. Ми не знаємо, чого Україна хоче. Одні прийшли і хочуть того мира, інші того, одні здаватись, одні. Як нам людям бути? Я був на Донбасі, я жив там, я звідти поїхав. Що зараз робити? Ті люди не хочуть вас бачити. Вони не хочуть. Там 90% вони не хочуть і ніколи там вже не буде. Дякую вас. Питання, в принципі, зрозуміло. І я, якщо перефразувати, мабуть, нашого телеглядача, все ж таки, може федералізація зніме цей накал і напругу, яка накопичилася на Донбасі, у Львові, в Одесі. Тобто ми бачимо, що якщо дати більше прав на областя, на ці регіони, вони все ж таки можуть самі там вирішити по ключовим питанням, як будуть вулиці називатись, яким там, кому пам'ятники ставити, на якій мові в школі, щоб все ж таки йшло... Не обов'язково федералізація. Справа в тому, що є, скажімо, іспанські чи італійські варіанти, де унітарна держава, але з різними правами і різними можливостями тих чи інших регіонів. Ну так, більш-менш Каталонія, так розумію. Ну, це перший варіант. А відповідно,
Це один із варіантів збереження зовнішньої унітарності. Україна, наприклад, Україна була унітарною за конституцією державою, яка, що було нонсенсом насправді, мала в своєму складі федерат, фактично, Крим. От, тобто ми вже мали цю так річ. Так і ж конституція нам писала, так, особливо так, територія. Україна, так, Україна була якби унітарною, не федеративною республікою, але при цьому мала федерат. Другий момент – це в тому, що те, що потрібно щось робити з Україною, територіально-адміністративним устроєм, і потрібна дискусія для цього, чесна, відверта дискусія, а без табу, які були у нас там, скажімо, це теж однозначно. В 90-ті роки, наприклад, могли в стінах Верховної Ради, в 96-му році, зокрема, проходила конференція в стінах Верховної Ради, присвячена тому, чи потрібна, чи не потрібна федералізація Україні. На сьогоднішній день ця тема табуйована. Вона, більше того, вона підпадає ледве не під дію кримінального законодавства України. Я чесно скажу, що не знаю, чи потрібна Україні федералізація, не знаю. От, хоча в 90-х роках, на початку нульових років, я був прихильником федеративного устрою. Зараз не можу сказати. Єдине, що я знаю, що якщо Україна не змінить нічого в своєму територіально-адміністративному устрої, якщо Україна не зробить якихось кроків для змін самоорганізації, то, відповідно, нас може чекати і навіть не федеративний, а конфедеративний сценарій, як це було з Боснією і Герцеговиною, коли за Боснію і Герцеговину в Дейтоні приймали рішення, як їй жити далі. От цього я би дійсно не хотів би. Це ризик. Власне, я би дуже боявся би, найбільше би я боявся втрати Україною суб'єктності, і щоб за нас на якійсь військовій базі прийняли рішення, поклали папери і сказали, а тепер підписуйте між собою угоду. Оцього я би дійсно не хотів. Дякую, пане Олеже. Як ви вважаєте, все ж таки, якщо шляхом йти федералізації, чи можливо це по-іншому просто назвати, але для того, щоб люди на місцях могли шляхом референдуму вирішити якісь свої місцеві питання. І таким чином, щоб не накопичувалася та напруга, яка зараз там є. Бо ми ж це розуміємо, що у Донецьку не дадуть якимось чином там знести пам'ятники та перейменовувати вулиці, як хочеться, там Інституту національної пам'яті та іншим горе-політикам. А в Донецьк зараз дозволять зайти народним депутатам українським? Це питання, я думаю, не до мене, це риторичне питання. Якщо ми бачимо мінський формат, і по формату Мінська ми бачимо, як непідконтрольна територія і представники непідконтрольної території все ж таки дотримуються цих мінських перемовин і йдуть шляхом цих мінських перемовин. Тобто вони не відмовляються від цього, але там лунають все ж таки думки, що в Росії їм краще, це правда. Ну, ми бачили зовсім недавно флешмоб. «Росія, Росія!» кричала на вулицях. Ну, це ж такий теж цивілізаційний вибір люди роблять, так? І але яка буде різниця, якщо в них в школах їх буде російська мова, якщо в них вулиці будуть називатися так, як вони хочуть. Що страшного для України в цьому, якщо вони… За вулиці ж воюють, розумієте? Поки там іде війна, а вона там іде. Я про це дуже обережно ставився до будь-яких термінів. Тому що, коли ізрани тече кров, то не кажуть, чи буде ця людина цією рукою грати в теніс, чи буде чарку піднімати. І головне, щоб перекрити цю кров і залічити рану. На Донбасі рана – це не на рік і не на один. Федералізацією його не вилічиш, цей момент. Це повинні усвідомлювати. Спочатку треба дуже розумно завершити війну, вивести звідти взагалі російський вплив. Як ви собі уявляєте, якщо а там… А як це можливо? Ну, ми ж живемо не в вакуумі. Тобто в нас на Україні, на території підконтрольної України є вплив Євросоюзу, є вплив Сполучених Штатів. Також є вплив Росії. Дуже великий, мені здається. Газопровід ми ж не виріжемо на металобрухт. Але якщо ми підпишуть договір, можливо, і поріжуть. Питання але в тому, що, дивіться… Ми ж не можемо говорити, що ні, там на Донбасі не буде, а в нас Росія – це основний діловий партнер там, і торговий партнер. Тобто, поки що це основний ворог, а з іншого боку, дивіться, ми ворог, зараз… Ворог, це на словах, але на ділі ми бачимо, що головний торговий партнер України – це Росія. Тобто торгують всі якось дуже добре. А ми тільки на телеекранах чуємо, що це ворог. Тут же ж фактично... питання в іншому. Ми зараз відштовхуємося від оцієї, я дуже часто дивлюся на цю картинку. Дивіться, ми ж занадто оптимісти.
Ви кажете, виконують. Ще ніч не наступила. Ну чому? Відвели ж війська і не один раз в рамках мінського процесу. Дивіться, просто кажу про те, що мова ворожнеча, коли кажуть, там, Росія ворог, там таке інше. Може, все ж таки від цього треба відходити і говорити більш чесно. Тобто, якщо Україна торгує і це основний торговельний партнер, як можна так говорити? Можна, тому що ми живемо в демократичному суспільстві, можемо говорити те, що думаємо, і тим ми відрізняємося від Російської Федерації. Я маю на увазі офіційні джерела. Офіційно вже давно не говорять. Якщо ви побачите, що дуже багато із риторики пропало взагалі таких термінів. І я от в таких діях, мені цікаві хоча б проміжні конкретні результати. Зараз це процес. Я б сказав навіть більше, це початок процесу. І він поки що дуже хиткий. І давайте дочекаємось якихось проміжних результатів, а проміжним результатом, на який можна вже буде звертати увагу, це результати зустрічі четвірки. От тоді ми зможемо устроїти плани на майбутнє, федералізація, перфедералізація, обережно думати. Це буде початок чогось або закінчення чогось. От розумієте, в чому питання? Я оцього, цієї зустрічі і сподіваюся, і боюсь, тому що там як можна, як мінімум, не виграти, але не закріпити якісь правила гри, які всі письмово закріплять, і щоб потім не буде оцих, а пункт номер один виконувати, чи 9, чи той. Або може статися так, що ми погодимося на все, що там нам покажуть, як пан експерт казав, як на військовій воєнній базі кажуть, підписуй. Це ж теж може бути. Це ж ми теж не можемо скидати, тому що в історії це неодноразово було. Тому я дуже обережно ставлюсь до планів на майбутнє. Дякую, дякую. І до цієї ж теми. Відведення сил займе 3 доби. Повне розведення військ на Донбасі відбуватиметься протягом 30 днів. Після цього проведуть розмінування та демонтаж фортифікаційних споруд. На 29-ту добу представники СММ ОБСЄ повинні перевірити виконання необхідних заходів. Війська відведуть на відстань близько 2 кілометрів. У сірій зоні Донбасу опиняться близько 30 населених пунктів. В них перебуватимуть українські прикордонники, поліція і місцеві органи влади. Такий алгоритм розведення військ на Донбасі озвучили у штабі ООС. Як ви вважаєте, це реалістичний сценарій на Донбасі? І що може завадити цьому? Але ж ми бачили, що перше розведення військ у Золотому заблокували ветеранний національний корпус. Можливе повторення цієї історії? Можливе все. Можливе все. Знаєте, ситуація з Золотим і з ветеранами мені нагадувала ситуацію 1919 року, коли 100 років тому після Версальської конференції було прийнято рішення про те, що місто, італійське місто Фіуме, нинішня Рієка, переходить до складу Королівства Сербів, Хорватів і Словенців. І тоді відомий італійський письменник, філософ, поет Габріелі Д'Анунціо, ветеран війни, легендарна особистість, зібрав групу ветеранів, і вони просто захопили це містечко, це місто фактично на Адріатиці, і протягом 1,5 року утримували його, незважаючи на те, що Антанта вимагала від них, що віддайте, це має перейти до Югославії, майбутньої Югославії, на той час ще КСХС, і так далі, і так далі. Вони там встановили свій контроль, проголосили свою республіку, прийняли свою конституцію і так далі. Конституцію, єдина конституція в світі, яка в історії, яка була написана в віршах. Так що, і так далі. Тобто, ну, хоч утримали. В історію потрапили. Тобто, фактично зараз та ж сама ситуація. Умовно кажучи, на цих добровольців тиснуть, що ви маєте залишити, і так далі. Вони діють, як діяв свого часу Габріелі Д'Анунціо. Правда, Д'Анунціо через 1,5 роки довелося все-таки залишити Фіуме, і на сьогоднішній день це хорватське місто Рієка. В Італії цього року дуже активно відзначали 100-річчя цієї події, фактично в багатьох містах були виставки організовані. Але сам факт залишається фактом, що такі акти непокори з боку ветеранів, вони мали своє місце в багатьох країнах протягом історії. Це не поодинокий випадок. Але, якщо ж ми подивимося, це дуже важко назвати ветеранів та представників національної корпусу просто якимись людьми, які просто вирішили туди прийти. Ми ж розуміємо, що за цими людьми стоять дуже потужні сили. І навіть пан Аваков
висловлювався в підтримку тих ветеранів, і Національний корпус теж не випадково там знаходиться. Тому ж ми всі розуміємо, що це, можливо, ж таке блокування, це внутрішня політика і, можливо, конфлікт між Зеленським та Аваковим. Ну, дивіться, це навіть не так на сьогоднішній день, бо справа в тому, що ще рік тому можна було говорити, що за Національним корпусом і Білецьким стоїть Аваков. От на сьогоднішній день за Національним корпусом і за Білецьким стоять ті ж люди, які стоять за Аваковим. Вони просто стали на одному щаблі. Ці люди не зовсім українського походження. От, що стосується інших моментів, до речі, з цим пов'язані і ці заяви 40 демократів у Конгресі США, які просто звернули увагу чомусь на Азов, як на терористичну організацію. Просто є великі ігри, великі ігри, коли намагаються вибити тих чи інших гравців із гри. Але є українська дійсність, є українські сили. Більше того, я не здивуюся, якщо зараз виявиться, що вже зараз почали із Білецького робити такого, певно, і його політичні сили, кандидата, на який має згуртувати фактично сили правого флангу. От, і, тобто конкурувати так. З Порошенком. Ну, фактично так. Ну, Порошенко насправді навряд чи може бути ефективним розпорядником голосів правого флангу. Очевидно, що шукається заміна йому. А що стосується цих всіх акцій, то це таке прелюдія для подальшої політичної діяльності. Дякую, пане Леже. А як ви вважаєте, все ж таки така послідовність реальна в Україні? І чи може ця послідовність і такі фактично дії спричинити якісь народні зібрання, мітинги, протести? Чи якщо дивимось там якусь гіршу тематику, щоб це якісь протистояння силового формату відбувалися в Україні? Я не згадаю, хто. Все намагаюся знайти, але забуваю потім після того, як озвучив. Хтось із моїх колег сказав, що хто б не виграв в цих виборах, йому він буде просинатися в кошмарі і бачити Майдан. Що Порошенко, що Зеленський. І це дійсно так. Тут же ж питання не в тому, чи там ветерани... Просто всі розуміють, що якщо буде третій Майдан, там буде не небесна сотня, а там не тисяча чи там 10 тисяч. Ну, у нас вже з мобільних телефонів ніхто світить не буде, і співати пісень довго теж не буде. Ну, це ж так, зрозуміло. Це той варіант, який дуже не хочеться для країни, тому що будь-яке потрясіння для нас завжди, ну так, не завжди, а по цій тенденції закінчується втратами території. Але в цій ситуації треба владі звертати більше увагу не на те, що буде в Золотому або в якомусь будь-якому населеному пункті. Ну, можливо, буде. Можливо, це хтось робить для картинки, щоб відволікати взагалі від інших подій. Ну, конспірологія це наше все зараз. Але треба думати, що буде, якщо вийдуть люди невдоволені з таким же самим досвідом в центрі Києва. І що з ними треба говорити. Говорити не так в Золотому взагалі, а йти і спілкуватися. Комунікація – це сама найслабкіша ланка в усій українській владі. Я не пам'ятаю жодного президента, якого міг сказати, що він дуже якісно, ну його команда, ми розуміємо, що не сам президент, а команда, не боялася комунікувати, а робили це якісно. Чомусь у всіх це з'являється вже в кінці каденції. Коли вже все пропало, тоді ми спілкуємося. Ні, треба зараз спілкуватися. Вже дуже багато граблі лежить перед ногами Зеленського. Він на це повинен звертати увагу. А чи відбудеться це все так, як має відбутися? Тут головне в тому, що за лаштунками, які будуть прийняті рішення. І чи буде вигідно всім сторонам, щоб відбувалося саме так? Тому що перемир'я, це ну, розведення, воно ж може закінчитись на другу добу, на першу добу масованим обстрілом, і все. Тоді ОБСЄшники знову побачать, вони бачите, знову у них з зором щось сталося, вони то бачили, потім не бачили. І може це все закінчитися трагічно. Якщо вже рішення прийняти, а в мене враження таке є, всіх учасників Нормандської четвірки, фактично якось домовлено, і узгоджена ця позиція, і це вже йде на плановій основі, то за цієї умови можна допустити, що це буде більш-менш успішне розведення. Але не без нюансів. Тому що і в Станиці Луганській не все так, як показує телевізор, тому що я спілкуюся з людьми, які там живуть.
не все так, як хочеться, як кажуть. І тут буде не все так, як хочуть. Угу. Будуть дуже багато проблем, можливо, навіть в сроках будуть збільшуватися, якісь додаткові умови ще будуть з'являтися і так далі. Це оптимістичний момент, але подивимося, наскільки він реалістичний. Дякую і повернемося за мить. Не зменшувати темпи, а відразу після Золотого переходити до аналогічних дій у Петровському. Так прокоментував розведення військ радник президента Росії Владислав Сурков. За його словами, якщо все вийде, слід готуватися до нормандського саміту. За словами міністра закордонних справ України Вадима Пристайко, ймовірна дата проведення зустрічі вже обговорюється. Нормандія є попередня дата, яку я просто не хочу вам зараз говорити, не всі сторони на неї ще погодилися. Ми не хочемо зірвати це дуже-дуже тонкий, сенситивний процес. Але може бути до кінця року, так? Я сподіваюся, що він буде до кінця наступного місяця. Все ж таки, ми бачимо, як, якщо між досок читати, то змушують Україну все ж таки самітом нормандським. Якщо ви тут зробите цей шлях, тоді буде саміт. Якщо не зробите, то не буде. Тобто виявляється, що Україну зараз поставили в таке положення, що якщо зі сторони України не буде певних дій, певних кроків, просто спілкуватися з нею навіть з Україною перестануть. Тобто саме такою є позиція Російської Федерації. Вона неодноразово говорила, що якщо не буде зроблено певних кроків відведення військ, принаймні у двох пунктах, то відповідно саміту не буде. От це позиція, яка неодноразово була озвучена російською стороною. Так що. А є такі заяви від пана Суркова. Ви не вважаєте, що це деякий тиск на Зеленського усередині України? Тому що такі заяви стимулюють в розповіді про те, що це зрада, що ні капітуляції, таке інше. Коли офіційні все ж таки люди таке говорять і в такому форматі ще це подають, що це може негативно вплинути конкретно на ситуацію всередині України. Позиція Владислава Суркова є напівофіційною. Тому що він формально не уповноважений на подібні заяви. Подібні заяви роблять або міністр закордонних справ Російської Федерації, або уповноважені для переговорів у Мінській контактній групі, або ж, відповідно, прес-секретар президента Російської Федерації. Сурков до того моменту, доки існувала комісія Сурков-Волкер, він був представником Росії в цій комісії. На сьогоднішній день ця комісія не працює після відставки Волкера. Тому його позиція є на напівофіційно. Так, він впливова людина, його позиція надзвичайно вагома, але в той же час вона є напівофіційною позицією. Він говорить десь приблизно те, чого не можуть сказати офіційні чиновники. Тобто ця позиція все ж таки виважена і якось координована? Це позиція. Я не думаю, що Сурков робив якусь заяву без погодження, але в той же час формально, знаєте, є дуже часто в оточенні тих чи інших політиків люди, які роблять заяви, але в той же час ці заяви носять напівофіційний характер. Тобто до них дослухаються, їх беруть до уваги. Але в той же час, якщо щось десь викликає якесь обурення або нерозуміння, кажуть, так це ж він ж від себе все це говорив. Хто він такий взагалі, щоб говорити? Зрозуміло. Пане Олеже, а як ви вважаєте, як можна трактувати цю заяву Суркова і на що це натяк? Дивіться, Сурков в українському дискурсі дуже відома людина, його цитують. Я ж саме з цього приводу задаю таке питання. Я пам'ятаю, одну статтю носили там всі на цитати, хто і за, і хто і проти. Просто я один із проєктів веду теж пов'язаний з цим. То його цитували сторінками фактично. Тому що ця людина сказала просто так, це буде, скажімо, якщо зв'язку зажгли, вона, зрозуміло, кому треба. Але і це тиск. Певний спосіб тиску, тому що зараз в цій ситуації, от у вас дуже гарна картинка, я на неї дивлюся, і от воно повністю відповідає моєму ставленню до нинішньої ситуації. Один вимагає, а два ззаді не проти, те, що вимагають одного. Тому тут же ж виходить, як зараз весь дискурс прийшов в один момент. Одна сторона не хоче виконувати умови. І тут я додав би, це не я.
Тобто зрозуміло, що все тиснуть на нашого президента. Все це тиск. Тому що всередині зараз буде збурення знову. Будуть цитати цього, будуть казати, от вам Сурков радить, от і так далі, так далі. Це буде обов'язково, і це зроблено для того, щоб, я так бачу, щоб президент приймав швидше рішення. І йшов по тому плану, який от намічен там двома-трьома, ну, скоріше, трьома, я так бачу. І це у нього відбирає люфт. Тобто його тисне з одного боку вулиця, з іншого боку любі друзі. І от в такій ситуації я, ну, єдине боюся, на єдине сподіваюся, чи зможна в такому цинкноті прийняти якесь рішення, яке буде не Соломоновим, а ну, тут найкращого не може бути, так? Ну, що воно буде не критично для незалежності країни взагалі. Тому я не заздрю зараз президенту. Його команді. Дуже мало часу і дуже складна ситуація. А от з вашої точки зору, є в Україні усередині якісь сили, які можуть реально не дати Зеленському йти по крокам мінських домовленостей? Тобто, як ви вважаєте? Ну, якщо процитувати російську радницю російського МІДу, то вона знайшла і те саме, що і у вас сьогодні в студії лунало. Це нацкорпус, який, ну там, націоналісти, які не дозволяють закінчити війну. Це неправда. Тут же ж розумієте, якщо ми будемо дивитися з точки зору Німеччини, Росії, Франції в Україну, це буде зовсім інша ситуація. Вона дуже проста. Припиняємо війну і все. А ми повинні дивитися через точки зору, що туди, в Нормандію, буде їхати наш президент. І він повинен прислухатися не тільки до 73% з тих, хто прийшов на вибори, а тих, хто і проти цього. Він повинен спочатку досягти, на мою думку, це було б ідеально, консенсусу всередині держави, розповісти про червоні лінії, про те, що він планує, як далі буде, і з цим багажем, спираючись не тільки на тих, хто тебе любить, тому що від любові до ненависті, у нас же, ви бачите, як дуже, дуже швидкий шлях. І з цим їхати, спираючись на думку людей. Тільки, ну, це буде пафосно звучати, тільки народ може змінити його, але, або активна частина. Як ви вважаєте, можливо, доцільно було б легалізувати рішення реалізації мінських домовленостей проведенням референдуму, банально? Ми ж зараз розуміємо, що влада повністю партія «Слуги народу». Ну, тоді треба, як мінімум, закон про референдум у нас. Так, який, до речі, вони обіцяли. Так, і народовладдя. Так, так. Але хоча б почати з того, що легалізувати кроки по реалізації мінських домовленостей. А часу є? Часу немає. Він біжить по коридору, йому треба... Зумієте, я чого не заздрю президенту, він пообіцяв і йде по тому шляху, що обіцяв, але не з тієї швидкості, як він хотів. І вже він йде до миру в лапках, але не на... Ну, я сподіваюся, не так, як він його бачив. І це логічна пастка, яка не дозволяє йому задуматись, зупинитися і от зробити, що ви кажете. Вигравати час, вигравати для себе кращу позицію. Немає. Не дають цього. І хто це не дає там? Ну, всі разом, розумієте, от в чому проблема. Сполучені Штати своїм зайняті, всі своїм зайняті. Зараз президент опинився один на один з дуже складною ситуацією. Тут він або Нобелівську премію отримає, або політичну... Або вирок суду. Да. Ну, не вирок суду, тут вже, я думаю, що може статися набагато гірше. Дякую. От з вашої точки зору, а чому Зеленський досі не прийняв закон про референдуми і не легалізував свої дії? Це було б логічно. Питання дійсно гарне. Так. От, питання дійсно гарне, чому «Слуга народу», фракція «Слуга народу» не внесли, там, скажімо, не прийняли, не розглянули закон про референдум, тому що він дійсно необхідний. Але якщо би зараз виставляти питання, поставити так питання, що давайте винесемо на референдум, то відповідно це означає, що нормандський формат найближчих кілька місяців не збереться. Ну, дивіться, умовно кажучи, навіть якщо ми сьогодні піднімаємо питання, от, і якщо навіть на наступному засіданні Верховної Ради, тобто через два тижні тільки це питання буде розглянуто, прийнято, підписано. Ну, може, позачергове засідання там. Ні, ніхто не піде на це. У нас
Що депутати дуже зайняті. Ну, скажімо так, що депутати вже увійшли в смак своєї депутатської діяльності. Режим закінчився. Так, власне. Так що вони вже зрозуміли, де можна пропетляти і так далі. Тобто, от, вони встигли забути те, чому їх вчили в Трускавці. От, що стосується наступних кроків, відповідно, певний час для того, щоб провести сам референдум, імплементувати результати референдуму і, відповідно, вже з цим вантажем їхати на переговори. От. Тобто, можна говорити, що насправді згаюється час. Ну, і крім всього іншого, та ж сама Німеччина, може, та сама Ангела Меркель може позвонити Зеленському і казати, який референдум. В Німеччині за Конституцією діючою референдуми заборонені взагалі. Так що, обходьтесь без референдуму. Цікаво. А якщо я зрозумію, що просто не вистачає часу у Зеленського легалізувати своє рішення, але він же зрозумів, що така ситуація реально буде. Тобто це якось, можливо, він хотів, але не зміг просто з умов та часу? Як це? Ну, Зеленський іноді ніяк не може звикнутися з тим, що він президент більшості, що в нього є механізми відповідні, і що йому для цього іноді, можливо, треба проявити більше волі і більше твердості. От, коли його починають лякати вулицею, от він дійсно лякається, він дійсно тобто боїться. Він мислить в форматі опозиції. Так, так, він забуває, що в демократичному суспільстві говорить більшість, а в тоталітарному суспільстві ініціативна меншість. Дякую, дуже цікава трактовка. А от ще до вас, пане Олеже, таке питання. Як ви вважаєте, от таке прискорення відкриття ринку землі, воно пов'язано з таким прискоренням у мінському процесі? Тобто ми ж розуміємо, якщо відкривається ринок землі, потрібна якась тиша, потрібна якась стабільна країна, щоб власності та бізнесу нічого не заважало. І ми всі ж ми розуміємо, що головний вигодонабувач відкриття ринку землі – це закордонні корпорації, які сюди, які просто зайдуть на Україну, і це питання часу. Тут головне, щоб була законодавча база з цього приводу. Тобто ці дуже такі от питання, які, ну, я думаю, що вони десь дуже схожі і взаємопов'язані, як ви вважаєте? Вони взаємопов'язані одним, що відбувається в поспіху. І це, ну, як не лякає, але насторожує. Тому що в такій... В такому турборежимі вирішити два питання – мир і земля. Ну, я ж кажу, що тут можна опектися на першому, а до другого просто можна фактично там не дійти. Тому що вони так пов'язані, однозначно пов'язані. Тому що без миру не можна піднімати питання будь-які. Сьогодні президент вийшов на цей форум, і він же чітко сказав, що все, що зараз відбувається, не відбувається, це не відбувається з-за того, що війна. От я закінчу війну. Ну, або ми закінчимо, там, не знаю, я вже не пряма цитата. І тоді, а ви приходьте. Тому в питанні землі дуже багато питань. Я не є фахівцем, тому мені важко сказати, чи це так, як ви кажете, так? Але я дуже серйозно ставився до питання відкриття ринку, механізмів ще на березі. Тому що коли, от кажуть, фраза знаменита, в тому числі президент каже, що це ж не страшно, що ми помилимося. Ми ж можемо потім цим же, ну, складом через 2-3 дні переголосувати якісь там правки, все і так далі. Але уявіть собі на секундочку, що таке земля. Які це кошти? Чи буде ота секундочка, чи буде наступний день, щоб переголосувати? Тому краще... Може просто опинитися в міжнародних судах, і там Україна понесе такі втрати, що мінський формат та Донбас буде ляльковими іграшками. Ну, незалежність можна втрачати по-різному. Це ж ми розуміємо. Тобто ми можемо фактично втратити, а можемо просто перестати господарями своєї землі бути. І що страшніше в нинішній ситуації, я не знаю. І тому я проти турборежиму в будь-якому його прояві. Тільки-тільки для того, що, знаєте, от єдиний момент, який мені сподобався, що коли був турборежим, не було оцих скандалів з грошима, з усім, тому що вони працювали зранку до ночі, і в них не було дурних думок. Десь так, корупцією займатися. Ну так, вони тільки не встигали навіть їсти, пам'ятаєте, це ж єдина Верховна Рада, де депутати їли прямо в залі. Тому є плюси, є мінуси. Дякую. А з вашої точки зору, ці питання з пов'язань, відкриття ринку землі і мінський процес? Тому ми бачимо, як і там, ну, дуже наполегливо рекомендують йти швидко і там. З
Справа в тому, що дійсно велика кількість зацікавлених у тому, щоб ринок землі в Україні запрацював. Не обов'язково для цього має бути мир як умова. От я згадую, що, скажімо, основна активність, біржова активність на ринку землі в Сполучених Штатах припала на часи громадянської війни між північ і півднем. От нікого не хвилювало, що там північ і південь воює, дуже активно торгували землею в цей час. Що стосується це, там же є законодавча база, так. Там можна землю просто надавати право користування, а можна продавати землю, наприклад, як в Сполучених Штатах. Але що стосується України, тут є дуже багато чинників різних. Багато хто зацікавлений у тому, щоб Україна фактично зняла мораторій на продаж землі і відповідно, щоб нарешті цей актив став доступним. Я просто згадую 1990-92 рік, Аргентина, реформи Карлоса Менема, надзвичайно широко розрекламовані в Радянському Союзі, і які провалилися. В результаті Аргентина стала банкротом. Перед Міжнародним валютним фондом вона заборгувала величезні кошти і розрахувалася своїм основним активом – землею. От на сьогоднішній день основна частина аргентинської землі належить не Аргентині. От, так що це результат цих реформ Карлоса Менема. От я дуже боюсь, щоб в Україні не сталося те ж саме. Дякую, дякую, зрозуміло. І я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. У наступній годині чекайте Івана Міглазова. До зустрічі!